Лабораторна з художньої анімації Photoshop. Ця робота присвячена створенню наступної анімації. Подивимось. По-перше, створимо за допомогою команди «Головне меню» файл «Створити новий документ» з наступними розмірами 900 на 800 пікселів, 72 dpi, RGB на 8 біт, колір білий. Натиснемо кнопку «Створити». Оберемо «Створити шкалу часу» та натиснемо відповідну кнопку. Оберемо чорний колір та інструмент кість. Підберемо товщину кісті та прочерчимо на першому слою відповідну траєкторію землі. Після цього створимо відеослой за допомогою команди головного меню «Слої», «Шари», «Відео», «Створити пустий відеослой». Розгорнемо монтажну область та оберемо «Відеослой». Оберемо інструмент «Бистре виділення» або «Волшебна паличка» та на першому слої виділимо траєкторію землі. Після чого зменшимо довжину тривалості шару з землею, перемикнемось на слой відео, оберемо кість та за допомогою керуючих елементів анімації, по-перше, за допомогою налаштувань шкали часу активуємо режим кальки та натиснемо наступний кадр. Збільшимо діаметр кісті та створимо частину елемента землі. Натиснемо наступний кадр та збільшимо ту частину. Так, поступово рухаючись уперед, натискаючи кнопку «Наступний кадр», створимо анімацію. Плавно малюючи та додаючи деякі сегменти. Чим більше сегментів на нових кадрах ми створимо, тим якісніше буде наприкінці анімація цих елементів. Вимикнемо виділення за допомогою команди виділення, відміна виділення або комбінація Ctrl-D. На анімаційному слої зменшимо діаметр кісті. Так. Після того, як була створена анімація контуру землі, створимо графічний елемент та, натискаючи відповідні кнопки,
наступного кадру. На видео слой створимо анімацію руху цього елементу. Створимо елемент, що відповідає ракетоносію. Оберемо волшебну паличку, то виділимо цей об'єкт. Беремо інструмент прямоугольне виділення у першому режимі. Натиснемо наступний кадр. Здвинемо чуть вище. Та замалюємо за допомогою кисті. Наступний кадр ще трохи здвинемо та замалюємо. Наступний кадр здвинемо та замалюємо. Наступний кадр здвинемо та замалюємо. Наступний кадр здвинемо виділення, трансформувати, зменшимо розмір. Та замалюємо. Наступний кадр здвигаємо, замальовуємо. Наступний кадр здвигаємо, робимо менше, повертаємо трохи та замальовуємо. Наступний кадр здвигаємо, замальовуємо. Наступний кадр здвигаємо, робимо менше та обертаємо трохи. Наступний кадр
наступний. Здвигаємо. Обертаємо та замальовуємо. Наступний кадр. Здвигаємо, обертаємо. Та замальовуємо. Наступний кадр. Здвигаємо. Замальовуємо. Наступний кадр здвигаємо. Замальовуємо. Беремо ластик. Та трохи обрізаємо. Обираємо кість. Та створюємо ефект вибуху. Наступний кадр. Наступний кадр. Додаємо необхідні елементи. Протягом всього шляху цієї ракети програємо анімацію. Зменшимо швидкість. Програємо ще раз.
зменшимо довжину. Створимо надпись на звичайному шарі. Виділимо цю надпись, вилучимо нижню частину. Перейдемо до відеослою, збільшимо трохи його довжину. Оберемо синій колір, велику кістку. Натиснемо кадр, прорисуємо частину, промалюємо частину, натиснемо, промалюємо, натиснемо, промалюємо. Таким чином створимо анімацію. Для цієї надписи. Змінимо колір. Додамо текстовий шар. Зробимо підпис. Створимо анімацію. Та зменшимо довжину. Перевіримо анімацію та зробимо відповідно два документи. GIF-анімація та відео в форматі MP4. Файл експорт. Зберегти для веб-стара версія. GIF-формат. Робочий стол, дискер. Та MP4 за допомогою команди файл експорт відео. Також оберемо робочий стол, дискер. Та натиснемо кнопку рендер. Перевіримо
анімація працює. Дякую за увагу. До побачення.